Технічний лаборант компанії 3M, що виробляє наждачний папір, здійснив переворот у світі упаковки їжі. Річард Герлі Дрю винайшов клейку стрічку з назвою «Скотч». Дивовижно, але на експерименти з полімерами клею його надихнув автомеханік, якому не було чим закріпити трафарети під час фарбування автівок. У 1924 році Дрю отримав замовлення з Чикаго на $50,000 за партію скотча у 100 тисяч рулонів. Історія бізнесу на клейкій стрічці почалася 90 років тому та навіть не збирається добігати кінця. Зараз скотч випускають абсолютно різні компанії, і їх прибуток складає більше ніж $500 тисяч щороку.